Здорово, пацане, подивись, ото той мій факультет. Той мій факультет, той економічний. Ти знаєте, як тут класно вчитися? Я тут це відтарабанив свої цілих 5 років. 5 років відтарабанив, мені взагалі зашибись, я не хочу нікуди йти. Якби була магістратура, я б ще лишився. Ви знаєте, тут так класно, тут так кльово. Тут є такі дівки файні, ще круче, ніж на Інязі. А хлопці собі в таких кральних ходять. Вон ти тільки подивись на ту машину, яка в нього тачка, га? Тут тільки класні чуваки вчаться. Збор блатних і похуїстів, факультет економісті. Йопте, гля. От ти глянь сюди, сука. Якщо ти не прийдеш сюди на факультет, я прийду тебе ночі і затямую. Прям в вухо, бля. От кого засунуть таракана туди в вухо. І де нахуй за тобою бігати мейсом і жрати тобі нахуй вухо, щоб висати свого таракана любимого. І хруша. Да. Все. Сняв.